Минуло вже 9 днів, відколи у страшній аварії на Полтавщині загинула знімальна група «Свідка». Мої колеги Володимир Непийпиво та Костянтин Ходолій. Учора Костянтин Миколайович мав святкувати 61-й день народження, а сьогодні Володимир вітав би доньку Юлію з її 26-річчям. Однак нині у трьох родинах траур. Третя – це наша НТНівська. Ми пильно стежимо за розслідуванням обставин трагедії і вже помітили, як змінилося місце смертельної ДТП. Воно не стало безпечним, навіть попри те, що там з'явилися дорожні знаки, яких 13 травня, у день загибелі наших кореспондентів, не було. Ми мали зустрітися з ними за інших обставин – на тренінгах, корпоративі або під час відпустки. Натомість нині регіональні кореспонденти «Свідка» кладуть квіти до могил – Володимира Непийпива та Костянтина Худолія. Вся наша регіональна сім'я приїхала сьогодні в Полтаву. Сім'ї огромна підтримка. Ребятам земля пухом. Ця аварія могла б стати черговою зйомкою для ефіру, проте у ній загинули самі Володя з Костею. Під час розвороту легковик, у якому вони їхали, знесла фура. Чому сталася фатальна троща, з'ясовують правоохоронці. У поліції відкрили кілька проваджень, і друге з них – неналежна організація дорожнього руху. За статтею 288 Кримінального кодексу України – це порушення правил, норм і стандартів щодо убезпечення безпеки дорожнього руху. Наразі в рамках цих двох кримінальних проваджень тривають слідчі дії. Трасу, якою того дня Володя та Костя прямували на зйомку, місцеві називають дорогою смерті. Тут сталися десятки ДТП, а на цьому повороті загинуло вже 5 людей. Як нам сказав слідчий, це вже близько 30-ї аварії, яка сталася саме в тому місці. Але чомусь ніхто не приймає ніяких мір, ніяких меж, хоча статистика, вона зростає. Вона повинна, мабуть, уже ж зупинитися нарешті. Люди не повинні гинути. Попри те, що трасу відкрили для проїзду ще торік, її і досі ремонтують. Таке впечатлення, що проєктанти з міста Києва проєктували, але не виїжджали на місцевість і не спілкувалися ні з місцевою владою, ні з громадськістю. Питання до проєктантів раз і до якості організації системи руху по цій дорозі. Тобто тут яка ще ситуація? Два дні машини їдуть по лівій стороні, на другий день по правій стороні. Через два дні опять то ліва, то права. Тож навіть люди, які щодня тут їздять, плутаються у знаках і з острахом маневрують смугами. Я нічого не пойму, строїть його інтересно дуже. Я 40 років тут їздив, я такого бардака ніде не бачив. Ну, путаниця, їдуть дуже швидко. Тут невозможно їздити, я лично боюся. Я 40 років людей возю, мені страшно. Не знайдемо ніяк заїзд, як нам заїхати на кабеляки. От нам кабеляки вже проїхали, треба повертатися тепер назад. Тут наш навігатор показує повернути направо, а там перерито. Об'їжджаємо, назад повертаємося. На момент аварії з полтавською знімальною групою «Свідка» на цьому повороті був знак «Поступися дорогою». Після загибелі журналіста та оператора його перенесли. Натомість з'явився знак «Стоп». Що це? Намагання убезпечити від біди інших учасників руху? Чи спроба на швидку руч виправити помилки? Ще у січні на цій нараді казали, що тут потрібно поставити знак «Стоп», а не «Уступи дорогу». Там на момент аварії стояв «Уступи дорогу» знак. Тобто він не зобов'язує водителя повністю зупинитися. І плюс огляд, коли ти розвертаєшся. Я рахую, що тут є питання до підрядника, є питання до представників автодора. Люди не повинні так гинути безглуздо. Та остаточну відповідь на ці питання мають дати експертизи. Їхніх висновків чекають сім'ї Володі і Кості та всі, з ким вони працювали. Бо були для нас не просто колегами, а друзями. Обидва обожнювали життя рідних та близьких. Я бажаю кожній жінці в цьому світі прожити таке життя, яке я прожила з Костею. На жаль, я це пізно відчула, що я була самою щасливою, самою коханою.
самою, яка може бути жінка для чоловіка. А ще Володя «Не пий пиво» і Костя «Худолій» любили свою роботу. І хоч майже завжди лишалися за кадром, але ті, кого вибирали до нього, нині дякують за їхню щирість і бажання допомогти. Вічна пам'ять. Завдяки їм про мене дізналися. Завдяки їм я тепер вчуся ходити та маю комп'ютер для написання музики. Завдяки їм я тепер маю цей канал і публікую все те, чим я живу. Дякую вам. Світла пам'ять. Тандему «Не пий пиво» Худолій 20 років. Хлопці починали працювати на місцевому каналі. Згодом стали частиною колективу НТН. Більше 10 років знайомства, в основному спілкування в телефонному режимі. І так мало, буквально пару зустріч в реальній житті. Ми біжимо, ми літимо, ми працюємо, віддаємося роботі. Вони разом починали свою журналістську кар'єру і разом її, на жаль, закінчили. Нині по Володимиру «Не пий пиво» і Костянтину «Худолію» відбувають 9 днів. Стільки ж свідок лишається без цікавих матеріалів з Полтави. А весь колектив програми намагається змиритися із втратою друзів. Я малювала свій біль, мені дуже боляче, і це особиста втрата кожного з нас насправді. Тут пелюстків маків ніби відлітають. От так відлетіли і душі наших хлопців. Мені важливо дуже про це говорити. Я дуже сумую за підтримкою Володі, за його оптимізмом. Мені дуже не буде вистачати цих фотошедеврів нашого Кості. Ми втратили дуже талановитих людей. Юлія Корчевська і весь регіональний відділ НТН.